Вночі терористи 4 рази обстріляли позицію українських силовиків в районі Дебальцевого. Зараз це найгарячіша точка в зоні бойових дій. Під вогонь потрапили і прилеглі населені пункти Нікішина та Рідкодуб. Про це повідомляють у штабі АТО. У Дебальцевому активізувались ворожі снайпери, що ускладнює роботу наших силовиків. Відносно спокійно ніч минула в районі Смілого на Луганщині. А напередодні ввечері бойовики продовжували обстрілювати Павлопіль, Талаківку та Заможне. Ці села знаходяться неподалік Маріуполя.